В Ужгороді фіксують випадки скарлатини. Хворіють переважно школярі. З початку року зареєстровано 37 випадків у шкільних закладах. Скарлатина – це хвороба, яка чаще всього вражає дітей. Всю ситуацію і управління охорони здоров'я, а також відповідні протиепідемічні служби стежують в повному обсязі. Кожен день проводиться відповідний моніторинг, даються рекомендації, в основному це керівникам закладів освіти. Скарлатина – гостре інфекційне захворювання групи стрептококових інфекцій. Проявляється недуга переважно раптово. Розвивається як ангіна. На мигдалинах можливий біло-жовтий наліт. Уже потім з'являється і збільшені лімфатичні вузли, і специфічне висипання на тілі. Тобто це може бути верхній пояс, шия, плечі. В подальшому приведенні таких хворих бажано звертати увагу на висипи ротової порожнини. Тобто є такий специфічний симптом, як малиновий язик, тобто він стає яскраво-червоний, з пухирями, тобто такі класичні виявлення вже іменно скарлатини. Температура зазвичай також дуже висока. На скарлатину найчастіше хворіють діти віком від 1 до 9 років. Хвороба передається повітряно-крапельним шляхом. Тому, якщо в контакті хтось був з підтвердженим хворим, потрібно вичікувати. Зазвичай інкубаційний період проходить від декількох годин до 12 годин. Пацієнт ще вважається хворим 4 дні від моменту клінічних симптомів. У освітніх закладах Ужгорода, де виявили хворих на скарлатину, проводять протиепідемічні заходи. Зокрема, це провітрювання та дезінфекція навчальних класів. Батькам дітей, що вже захворіли, варто пам'ятати – хворим на скарлатину слід перебувати в ізоляції 10 днів. Після цього терміну їм ще 12 днів не можна відвідувати місця великого скупчення людей.